це наша Каріна, це Діана, це теж Каріна, це Данів, це Артем, то Сашко, то Лера, то Діма, а це Вероніка. Такою родиною до Черкас 5 днів тому евакуювався будинок сімейного типу подружжя Андронових. До Черкас вони вирішили переїхати, коли місто почали обстрілювати, розповідає батько Євгеній Андронов. За день зібрали найнеобхідніші речі і вирушили в дорогу. Там почали вже стріляти в центр міста. У нас місто не дуже велике, і почали вже два обстріли таких були серйозних, і почали стріляти по мирному населенню. Зараз їх будинок у рідному Марганці пошкоджений ракетами, а відколи затишного помістя залишилось тільки відео. У нас кухня на дворі є. І ми готуємо обіди, всі в місті учимося, дітям дуже подобається це. На Черкащині сім'я оселилась в одному із санаторіїв. Найменшому вихованцю в родині 6 років, найстарші 16. 11-річна Валерія показує свою найулюбленішу іграшку. Каже, це єдине, що вдалося забрати з собою. Я її взяла, тому що я її люблю сильно. В один момент і хочеться приїхати додому, і хочеться залишитися в Черкасах, тому що тут дуже красиво. Знайти будинок для такої великої родини відразу складно, розповідає мама Ірина Андронова. Тож зараз вони гуртуються в одній кімнаті. Особистого простору тут немає, та й поруч живуть ще 10 осіб, розповідає пані Ірина. У нас діти всі вони різні по віку, по характеру, і тому це напряжно і для людей, і для нас. Ті вранці встають, і зовсім в обід. Кожен свій ритм життя, і тому нам трошки незручно. Ми бажаємо, як може швидкіше переїхати. Не тому, що тут всі гарні, добрі люди, але нам незручно. Діти тут не нудьгують, кожен шукає заняття для душі. Це в ігровій кімнаті бавляться 11-річна Вероніка та 13-річна Карина. Дівчатка розповідають, до нового міста вже звикли. Тут їм подобається навіть більше, ніж в рідному місті. Коли були зриви, коли я услышала, що возле нашого дому бомба упала, то мені було сильно страшно. Ну а коли ми сюди приїхали, то вже було намного спокійніше. Я благодарна, що нас прийняли, але, звісно, хотілося, щоб був окремий дом, щоб ми могли грати, тому що люди тут з різним характером. Я за домом не скучаю, мені тут подобається. Мама діток каже, варіанти житла розглядають не тільки в Черкасах, а й в сусідніх населених пунктах. З пошуком допомагають ріелтори, та цього недостатньо, говорить пані Ірина. Ми звертаємося зараз, до всіх небайдужих людей, мабуть, може й до служб у справах дітей. Нам потрібно житло для 9 діток і 2 дорослих, і тому, якщо є можливість придбати житло безкоштовно, будемо дуже вдячні кожній людині, яка відкриє своє серце для нас. Якщо безкоштовного будинку не знайдуть, готові навіть винаймати. Все інше – їжа, одяг та іграшки в родини є. Тож, якщо вони вирішать питання із житлом, будуть найщасливішими, розповіла Ірина Андронова. Може в місті Черкасах або в їх пригородах, для того, щоб ми могли жити стабільним життям, яким ми жили до цього моменту. Своє майбутнє родина Андронових бачить на Черкащині, у власній оселі під мирним небом. Якщо сказати за чоловіком, знаєте, мало ли, що трапилось, нам вже 61 років, йому вже 63, а діти, вони ще життя не бачили, вони ще зовсім маленькі. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.